Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 січня. Сьогодні у випуску. Колишній заступник губернатора Олександр Цупро обійняв посаду в адміністрації президента України. 14 лютого у Сумах визначать збирачів та перевізників сміття на наступні 5 років. Ворожіння на святки, що змушує людей зазирнути у потойбіччя та чому церква проти таких забобонів. Нові ціни на газ вплинуть на тарифи для промисловості та житлового фонду Сумщини. Аграрії області підбили підсумки одного з найуспішніших, за їх словами, років для регіону. Ці та низку інших питань розглянули сьогодні на колегії Сумської облдержадміністрації. Нова ціна на російський газ для України, що набула чинності 1 січня, дозволила переглянути тарифи на блакитне паливо всередині держави. Для промисловості ціна на газ буде поетапно знижуватись раз в квартал і вийде на реальну ціну в кінці року. Це відкриває можливості для української промисловості, енергетики, житлово-комунального господарства відновлювати економічне зростання і використовувати отримані ресурси на модернізацію. Переглянуть тарифи на блакитне паливо і для населення. Відповідні рекомендації вже отримали органи місцевого самоврядування. Це питання буде вирішуватися як на державному рівні, так і на місцевому. Тому ми з свого боку це питання будемо контролювати постійно. Для того, щоб наші місцеві жителі почули і на себе відчули те, що дійсно є зниження ціни на газ, а відповідно і зниження тарифів. Вже зараз обласні чиновники турбуються про стабільність у бюджетній сфері області. Кажуть, ситуацію з затримками заробітної плати не допустять за жодних умов. За несвоєчасні виплати керівникам обіцяють персональну відповідальність. Розговор буде дуже жорсткий. В першу чергу з руководителями комунальних підприємств, з мерами городів, з відповідальними заступниками. Я впевнений, що ми виробимо дійсну систему контролю, а виновні в задержці заробітної плати отримують відповідальні наказання. Держбюджет на наступний рік прийняли саме під час обласної колегії. Місцеві чиновники такі новини неабияк зраділи. Согласно офіційним вже сообщенням, бюджет на 2014 рік прийнят Верховною Радою. Поэтому, да. Також обласні чиновники підбили підсумки успішного аграрного року. Кажуть, прийдешній рік стане не менш продуктивним. В рослинництві отримано найбільше за всю історію Сумщини валовий збір зерна – понад 3,5 мільйона тонн. І ті показники, які сьогодні аграрний сектор має, і те про те, що збільшилось надходження до бюджету, про те, що підвищили заробітні платні, про те, що ми маємо такі виробництво валової продукції в порівнянні до попереднього року 115%. І ті плани, я впевнений, які стоять у нас на 2014 рік, я впевнений, що ми їх обов'язково виконаємо. Також члени колегії ознайомилися з підсумками минулорічної здоровчої кампанії дітей, результатами роботи зі зверненнями громадян, заслухали звіт обласного управління статистики. Друге в цьому році зібрання обласних чиновників відбудеться наприкінці місяця. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. У Сумській облдержадміністрації чергові кадрові зміни. Заступник губернатора Олександр Цупро переїхав до Києва, а в обласній колегії з'явилися нові обличчя. Колишній заступник губернатора обійняв посаду начальника управління комунікації адміністрації президента України, заступником глави якої є Юрій Чмир. Натомість до складу колегії Сумської облдержадміністрації увійшли Петро Дяченко, колишній очільник обласного управління внутрішніх справ, і Тетяна Євдокимова, голова Сумської обласної ради професійних спілок. Нового керівника отримав і обласний центр екстреної медичної допомоги. Ним став Анатолій Олександренко, який раніше очолював Шосткинську станцію швидкої. У Сумах визначають збирачів та перевізників твердих побутових відходів на наступні 5 років. Про це сьогодні повідомив начальник міського управління інфраструктури Ярослав Куц. За його словами, конкурс, що має відбутися 14 лютого, вже зацікавив 5 підприємств. Перевізників відходів, як і раніше, має бути два. Один обслуговуватиме північну частину обласного центру, інший – південну. Межа між ними пролягатиме вулицями Харківська, Іллінська, Калініна, а також Курським проспектом. Начальник управління інфраструктури говорить, головне завдання нових перевізників – зробити місто чистим. Основна задача – це
ідеальний порядок на майданчиках. І саме головне, не просто ідеальний, а побудова нових майданчиків, огороджених забором, з твердим покриттям. Тобто це все повинні зробити самі надавачі послуг. Ми будемо ставити задачу на впровадження роздільного збору, але ми розуміємо, що це питання, тобто це має пройти певний період. Ми будемо на конкурсі вимагати від претендентів побудови або смерті сортувальних ліній. Згідно умов конкурсу, кандидати повинні мати досвід роботи, кваліфікованих працівників, ліцензію, матеріально-технічну базу та пропозиції щодо вартості надання послуги. Звертатимуть увагу також на стан техніки. Вона має бути обладнаною GPS-навігацією та зношеною не більш ніж на 75%. Вимоги до переможців конкурсу, згідно договорів, які укладуть сроком на 5 років, будуть значно суворішими. У разі їх невиконання договори розриватимуться до закінчення терміну дії. Зафіксували, сфотографували, склали акт, що порушення таке-то, пункт договору такий-то, додаток договору такий-то. Підписались. Підписав він чи не підписав, не має значення. Акт підписали. Один акт, другий акт, третій акт. Пишемо, направляємо лист, до якого прикладуємо акти, щоб відповідно до такого пункту договору ви порушили. З вами договір вважається розторгнутим з такого-то числа. Все. Начальник управління інфраструктури попередив і про необхідність підвищення тарифу на послуги із вивезення сміття. За його словами, діючий вже давно застарів. Тариф був розрахований, який діє нині, в 2008 році. І тоді була заробітна плата 650 гривень. Мінімально, на сьогоднішній день вона 1218. Паливно-мастильні матеріали, диспаливо, коштувало тоді 6 гривень, зараз воно коштує 10 гривень. Виходячи з тих цифр, що я назвав, то він буде вдвічі більше, ніж є, він існує на сьогоднішній день. Перші платіжки, які люди отримують з вновь затвердженим тарифом, вже вони будуть тільки в червні місяці. Конкурс відбудеться 14 лютого. До цього часу кандидати можуть надавати свої пропозиції. Ярослав Кут зазначив, що своє бажання взяти участь у конкурсі висловили 5 перевізників. Серед них 2 працюють у Сумах. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Суджений, міряджений, прийди наряджений. Саме цими словами зазвичай розпочинається новорічні ворожіння. Як і колядки, їх досі вважають невід'ємним атрибутом святок, періоду, що триває із 7 по 19 січня. Для незаміжніх дівчат це перш за все нагода передбачити власне майбутнє. Що насправді змушує людей зазирнути у ботойбіччя та чому церква проти таких забобонів, далі у сюжеті. Мені судьбою предсказаний, приходи ко мне наряжений, себя покажи, на меня посмотри. Як виглядатиме наречений та коли зустрінеш долю? Мальчик, ти хто? Способів дізнатися про це безліч. Найбільш популярні ворожіння на кільцях та дзеркалах. Час від часу відповіді на особисті питання шукають і сумчани. На картах гадали, на дзеркалах гадали. На свечках ще гадали, да. Ну а що ти увидела, що там? Ні, нічого не увидели. Как-то не приходилось, чесно. Бросали сапожок, ну то чому були школьниками, поэтому воно не збулося. Может, в молодості гадала, но уже теперь не помню. И вообще придерживаюсь того, что все-таки в православии это как не приветствуется. Когда-то гадала. Говоришь, мол, типа суженый, ряженый, причеши меня расческу под подушку на ночь, ну и спать. Ну, не знаю, насколько это правда, насколько не. Ну, я мало в это верю. У меня он муж есть, поэтому не гадаю. Я не верю в это дело. И все. Ну, и не сильно отрицаю. Желание имеет великую силу, можно так сказать. И если хотеть чего-то, то добьешься обязательно. Хотелось узнать, но никогда не гадала. А как вы относитесь вообще? Никогда этим не пользовался. И не пробовал. Гадали там когда-то... Голку, нитку на потолок запаливать, и чем быстрее зарит, то это первый выходит замуж. Ну, сбылось у вас? Нет, я еще не вышла замуж. Только Господу Богу надо верить, тогда все сбудется. Вот. А все остальное, вот это гадание,
приметы, это ничего не збивається. Я хочу сказати молодим, це напрасна трата времени. Чим може обернутися для людини звичайна цікавість, знають священники. Тому застерігають, не варто вважати гадання безневинною грою. Звертаючись до потойбіччя, людина вступає у контакти з нечистою силою. Тому будь-які магічні ритуали під суворою забороною церкви. Любое гадание – это есть отступление от Бога, где человек сознательно отходит от Бога и начинает интересоваться у темных сил тем, что ему неведомо. Если бы нужно было нам что-то знать о будущем, то, я думаю, Бог бы открыл. А то, что необходимо нам знать, Господь через Святое Писание нам открывал. Таким образом, чем дальше от Бога, тем больше нечистые силы приступают к человеку. И закончатся такие отношения с нечистью могут очень трагически. Иногда это заканчивается даже одержимостью. Гарантій, що ворожіння збудеться, жодних. Просто для людини це щось на кшталт терапії, яка допомагає зняти тривожність та водночас втамовує цікавість, пояснюють психологи. Этот момент, когда мы соединяемся со своей интуицией, со своими чувствами, со своими ощущениями и отключаем наш интеллект. Мы отключаем ум, потому что чисто логически было бы выйти замуж за Петю, но в этот момент, пока крутится маятник, мы понимаем, что мы этого не хотим. И поэтому это такой хороший, ну, где-то даже психологический прием для того, чтобы понять, а чего я хочу на самом деле. Но какой бы результат гадания ни был, какой бы вы ни получили ответ, важно помнить о том, что только человек сам хозяин своей судьбы. Магічних підказок іноді потребують і ті, хто не хоче брати відповідальність за своє життя. Адже у випадку невдачі завжди є на кого звалити вину. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Відкрита першість області з легкої атлетики стартувала сьогодні в мережі Української академії банківської справи. Понад 400 спортсменів з усієї країни боролися за право змагатися на чемпіонаті України, що відбудеться в Сумах у лютому. Змагання відбуваються у двох вікових категоріях – юнаки та дівчата 97-го року народження та молодше, і чоловіки та жінки 96-го року і старше. Це перший етап підготовки до чемпіонату України, який пройде в лютому місяці, чемпіонат України з легкої атлетики. Ці спортсмени мають змогу більш ретельніше підготуватися до чемпіонату України. Королева спорту вже встигла порадувати шанувальників першістю серед вищів. Нині турнір на рівні України. У сумчан доволі сильні конкуренти, отже є стимул показувати високий результат. Біги на 400 метрів. Тобто в цих видах ми на нашому чемпіонаті будуть стартувати практично лідери збірної команди України. Тому ці змагання традиційно користуються спросом. Перший день змагань відзначився успіхом представників Сумщини. На дистанції 1,5 кілометра першість виборола наша землячка Ольга Якименко, яка здолала дистанцію за 4 хвилини 34 секунди. Перед этим я бежала неделю назад, время улучшила. В принципе, если есть прогресс, это уже хорошо. Просто у меня зима всегда не очень хорошо получается. Я больше хорошо бегаю летом. А зима у меня так, скорее всего, проходящий старт, потому что если зимой не стартовать, тогда очень тяжело летом восстановиться. Переможці обласних змагань представлятимуть Сумщину на чемпіонатах України з легкої атлетики. Найближче відбудуться у Запоріжжі та Сумах. В рідних стінах манежу сумські спортсмени виборюватимуть найвищі нагороди вже у середині лютого. Ярослава Тюбка, Віталій Старостенко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу patreon.com.atv.sumy.ua. А вже замить для вас прогноз погоди.